колядуйся. Ото я ж не сам, за мною гурт який великий. А скоро ти такі люди такі ви? О, ми люди діжка А ми люди непростиї. А ми люди мотовські. Їдьте штовхи. Ми от пана літа йдемо. Ми там йдем, а господар веде. Пане господар, а чи дозволите козі в хату поскакати? Дозвольте. Дозволяє. І не боїться ж наша коза сама поїсти тобі. Її сам може в вовки з'їсти. Это що не? Да мою козу! Еду, сюда. Не боюся я, не в лісі вовків, не в лісі вовків, не в полі стрибків, а боюся я діда старого, бородатого, нежонатого. А що ж твоя коза робити вміє? Чи вона у новому лізе? А наша коза скакати може, скакала вона по полях лісах, а тепер скаче по божим хатам. Де коза ходить, там жито родить, де коза хвостом, там жито стожком, де коза рожком, там жито стожком, а йшли лісом старі стрілки, подбили козу, похилили ухо. О,
Трохи різні. Моложавий дядько. Бабуня, ну вищитуй. Ні, не хочу. Ну сядьте. Зайди молодим вибирай. Точно. Бабуся, Чуть не обернеться, що ж. так куколу тут не вкусила. Подивися, голубочка, який дідок тебе повів. Борівся з котами своїм. А я той ще старіший, чим от той погляд.